27 жовтня сталася пожежа у дерев'яному житловому будинку, що розташований в селі Білосовиця на Мукачівщині. Загорання виникло на кухні, звідки поширилося на всю оселю. Вдома знаходилася 43-річна дружина власника помешкання. Сам же господар порався на городі. Коли чоловік побачив дим, то одразу ж кинувся рятувати жінку, а сусіди подзвонили до служби порятунку. За викликом на місце прибули бійці державних пожежно-рятувальних підрозділів села Нижні Ворота, а також селище міського типу Воловець. О 18 годині 35 хвилин їм вдалося повністю ліквідувати загорання на площі 70 квадратних метрів. Проте вогнем було знищено покрівлю, перекриття житлового будинку, а також речі домашнього вжитку, які знаходились всередині. На жаль, дружина господаря так і не прийшла до тями, тож медикам не вдалося її реанімувати. Що стало причиною пожежі, а також загальну суму збитків, встановлять правоохоронні органи.